Ви дивитеся «Нічну варту» на Громадському Волинь. Ми підготували для вас спеціальний випуск епізодів про те, чи були покарані порушники, яких затримала патрульна поліція міста Луцька. "26 березня луцькі патрульні поліцейські піймали п'яним за кермом співробітника управління Служби безпеки України у Волинській області. Близько 8 ранку патрульні поліцейські помітили авто, яке не вімкнуло знаку повороту під час маневру. Вони мали підозру, що водій перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Коли водію запропонували пройти тест на апараті Драгер, він відмовився, проте пройшов освідування у наркодиспансері. Виявилося, що стан його алкогольного сп'яніння сягав 1,71 проміле, що у майже 8 разів більше від допустимої норми – 0,2. Згодом виявилося, що водій-співробітник управління Служби безпеки України у Волинській області – Репницький Андрій Володимирович. Він пред'явив посвідчення патрульним поліцейським. Уже коли на нього оформляли постанову, на місце події приїхала особа чоловічої статі у формі службовця СБУ. На вимогу журналістів представитися особа лише ідентифікувала свій статус як помічник оперативного чергового. А ім'я своє назвати не хотіла. Я перепрошую, давайте ми з'ясуємо до кінця всім ставки. Я помічник чергового управління Служби безпеки Волинської області. Як вас звати? Я кажу, давайте ви під'їдете до управління, там все будемо далі з'ясовувати. Ну як вас звати? Скажіть нам. Ви маєте представитись нам. Незалежно від того, що ви Служба безпеки. Додамо, що особа згідно погонів на формі є підполковником Служби безпеки України. За результатами затримання патрульні склали постанову за статтею 130 та частиною 2 122 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. У відповіді на наш запит на інформацію управління Служби безпеки України у Волинській області повідомило, що Андрій Репницький подав детальний письмовий рапорт щодо інциденту. Йому було оголошено сувору догану. Згідно реєстру судових рішень, 19 квітня набуло сили рішення судді Луцького міськрайонного суду Олега Ющука, згідно якого службовця було притягнено до адмінвідповідальності і накладено штраф у розмірі 3400 гривень за водіння автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. У ніч з 14 на 15 квітня луцькі патрульні поліцейські під час об'їзду квадрату виявили у кюветі авто марки «Тойота». Коли вони підійшли до водія, то за зовнішніми ознаками виявили, що він перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Спершу водій не хотів сприяти поліцейським та відмовлявся пред'являти документи. Він викликав адвоката. Також відмовився проходити тест на апараті Драгер і їхати у наркодиспансер. Та за зовнішніми ознаками патрульним було зрозуміло, що водій вживав алкоголь. На нього був складений протокол за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Адже відмова від проходження тесту означає автоматичне визнання стану алкогольного сп'яніння. З джерел Громадського Волинь вдалося дізнатися, що водієм був Нестерук Віктор Миколайович. Особа виявилася головним державним інспектором митного посту ІЗОВ Волинської митниці Державної фіскальної служби України. За даними реєстру Міністерства внутрішніх справ України, у пійманого митника немає у власності жодного авто. Чиїм же транспортом він керував – невідомо. 31 травня вступила у дію постанова судді Луцького міськрайонного суду В'ячеслава Покидюка, який вирішив закрити адміністративну справу щодо митника у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. У відповіді на наш запит на Волинській митниці повідомили, що Віктор Нестерук не притягався на місці роботи до жодних видів відповідальності. Очевидно, оскільки не було рішення щодо вчиненого Нестеруком ДТП, то й службовця не притягували до дисциплінарної відповідальності. Вранці 26 березня патрульні затримали п'яним за кермом чоловіка, який їхав без номерів на задній частині авто та здійснював поворот із вімкненою аварійкою. Спершу виявили, що авто марки Opel Vectra має підставні номери. Згідно номеру реєстрації, воно би мало бути авто марки BMW. Водій не хотів пред'являти жодних документів на вимогу патрульних. Також заявляв, що ніде не працює. По метри віддає запах алкоголю. Да, не дай Боже, тут діти пробігають. Ну да, чесно, ще два. А хто? Нічого ні. Вже ми сьогодні два їздили. Ну чого ви відвертаєтесь? Де ви працюєте?
Ну да. Не йде? Після поверхового огляду було виявлено, що це Ковальчук Олександр Володимирович, старший інспектор батальйону спецпризначення «Світязь» головного управління Національної поліції у Волинській області. Порушник відмовився проходити тести на стан алкогольного сп'яніння, а на місце була викликана слідчо-оперативна група. У головному управлінні поліції в області повідомили, що було розпочате службове розслідування з приводу ситуації, яка відбулася. У результаті розслідування службовця повинні були звільнити. Проте Олександр Ковальчук сам написав рапорт на звільнення. Окрім цього, згідно рішення судді Луцького міськрайонного суду Ігоря Ясельського, на інспектора був накладений штраф у розмірі 3400 гривень за керування авто у стані сп'яніння та 275 гривень судового збору. Працівники Луцького відділу поліції стріляли у дворі житлового будинку у стані алкогольного сп'яніння. Про це заявляли патрульні поліцейські, а також жителі будинку, де були чутні постріли. Чути було постріли. Прибувши на виклик, 104-й екіпаж встановив, що на місці перебувають двоє громадян. Знаючи їх лице, це працівники поліції. Інцидент був зафіксований у ніч з 16 на 17 квітня на вулиці Станіславського у місті Луцьку. Як виявилося, двоє затриманих осіб розпивали спиртні напої у дворі житлового будинку. Згодом було чути постріли. Командир 4-ї роти, а нині командир батальйону патрульної поліції міста Луцька Дмитро Мокич заявляв, що винуватці події спершу казали, що використовували петарди. Уже після поверхневого огляду осіб у одного з них виявили зареєстрований пістолет травматичної дії. Були виявлені гільзи із використаних набоїв. Обидва чоловіки виявилися працівниками Луцького відділу поліції. Це оперуповноважений Наталіч Олег Вікторович та Мерзлов Володимир Володимирович. Посада останнього невідома. Затримані відмовилися пройти тест на апараті Драгер на місці події, а також у наркодиспансері. Втім, лікарі за зовнішніми ознаками оцінили їх стан як легке сп'яніння. Журналісти видання «Волинське агентство розслідувань» подали запит до Луцького відділу поліції щодо дій їх працівників. Там повідомили спершу, що було розпочате службове розслідування, а згодом поінформували, що за результатами розгляду матеріалів справи її було закрито за відсутністю складу злочину. Юридична освіта Національної академії у справі України в місті Київ закінчував у 2005 році. І з 2000 по 2004 служив в системі МВС. Тільки тоді пішов, дуже мала зарплата була, перспектив. І ці взагалі паличні система ведення показників чи роботи, ну, як-то розчаровують людей, так здається. Тому що як можна зробити, наприклад, розкрити злочинів в цьому місяці більше, ніж в тому місяці. Якщо злочинці покарані, вони сидять, де вони мають 50 тисяч ще. Відповідно, у нас виходить, якщо ми більше розкриваємо, то значить злочинне якесь общество виходить кругом. Всі злочинці, і ми тільки садимо. Як так має бути? Це якось неправильно. Я починав так само з патрульно-постової служби, потім були дізнання, дільничний інспектор, тобто, різноманітним досвідом в тому плані. А тут пішли зміни, нова поліція казала, що будемо працювати по-новому, не буде ніяких паличних систем, ніяких цих. Буде просто робота, яку ти виконуєш свою роботу, і відповідно люди за це якось, ну, реагують на це. Хотілося долучитися до цих змін. Я подумав, що я, мабуть, тут треба. Скажемо відверто, 17 гривень на оподаткований мінімум – це дуже мало. Тобто, якщо людина там щось нарушила і дають там 3 неоподаткованих мінімум, 51 гривня, вона проще заплатить і піде, і буде порушити далі. Вона буде вважати, що так має бути. Тобто, на вашу думку, штрафи мають бути більшими? Там, можливо, не тільки штраф, можна якісь там громадські роботи дозволучати так, таким чином, щоб, допустим, людина була на, скажімо,
в місті на громадських роботах було видно її, що вона робить. І відповідно, як я чув, в деяких странах є відповідні жилетки, коли ти виконуєш громадські роботи, що всі розуміють, що ти тут не просто там якісь там люди, а ти порушив закон, відповідно, ти виділяєшся таким чином, і на тебе дивляться, і тобі може там якусь дію взглядів, якось людині там 40 не хоче більш тако потрапляти в таку ситуацію, і він не буде порушений. Зараз, якщо їдеш патрульною машиною, то правопорушень менше в плані ПДР, якщо рахувати. Поки що. Ну, якщо їдеш поки що своєю машиною, то водії все ж таки порушують. Тобто, як спілкуюсь з іншими громадянами, спілкуюсь з знайомими, вони спілкуються з іншими, там, своїми знайомими. І все ж це передається. Вони кажуть, якщо от водій їде, там, подивився, там, мігалок немає, раз-раз, він собі там щось дозволив порушити якісь певні правила дорожнього руху. Чим десь проскочив, чим десь там більше швидкість набрав, чи там пересік війну сплошною, поки на кого нема, бо йому так тут зручніше. Розумієте, це має бути свідомість громадян, що це ще все сиро. Ми ще не до кінця все зроблено, це все реформа, там треба багато дуже змін робити. І не просто зробили патрульну полісу і все, у нас змінилося все. Не просто підняти зарплату, ну, якось реформувати це цілком поступову роботу, тому що, виходить, саму назву поміняла поліція. Міліція на поліцію, допустимо, змінила. А взагалі внутрішню роботу тої поліції, яка залишилась, там, слідчі, там, розшук, дільнічно, вона не змінилася, вона фактично стала стовом рівня. Наскільки я знаю, там ті самі познаки залишились, та й дипо. Ще коли я працював в дізнанні, тоді ще йшла мова про те, щоб робити окремо якийсь там підрозділ по слідству. Тобто, щоб все слідство, допустимо, в прокуратурі окремо там, і в системі МВС окремо. А там було просто окремий слідчий підрозділ, який би розслідував всі кримінальні справи, відповідно, від легших до тяжчих. Але тоді це все були розмови, і зараз я говорю, що не змінилося про цих років, нічого. Думаєте, громадяни повинні боятися поліції? Ні, ні, ні в якому разі. Громадяни мають довіряти поліції. А як ж на них тоді впливати? Як, яким чином тиснути на їхню совість і міняти їхню поведінку проти закону? На вашу вони думку? Вони мають боятися не поліції, вони мають боятися відповідальності свої правопорушення. Але справа в тому, що ну, дуже мало, я так розумію, дуже мало це проводиться. Це має з дитинства проводитися відповідні якісь ці навчання такі, щоб люди були законослухняні. Коли все старе вокруг і щось от нове вводять, ну, воно однозначно по-новому геть не буде. Буде впливати ті фактори, які нас окружають. Тобто оця стара система МВС, вона залишилася, вона ж не змінилася повністю. Тобто так воно і залишається. І відповідно воно впливає на цю реформу і на частину нашої роботи. Тобто це я, в принципі, предполагав, що так воно і буде. Тобто нічого нового такого дивовижного не буде. В першу чергу подобається, коли я приходжу вдома, діти кажуть, що мій тато поліцейський. От, і вони цим дуже-дуже сильно гордяться, і мене це кожен день надихається. Скажімо так, це в першу чергу. Ну, а по-друге, те, що ми все ж таки, от, скільки взяти цих пропорушників голови, цих п'яних з родном, це дуже страшне. Люди собі випивають, їдуть. Навіть стикаємося з тим, що коли ми зупиняємо водія, він дійсно п'яний, оформляємо, відплачили в день, і як, ну, дивлюся від ситуації, де це зупиняється, люди навіть приходять деякі, трапляються такі, що вони захищають. Що ж такого? Він ж класний парень, він ж вибив трошки, не то що таке. Мене це дуже дивує. Дуже дивує. Дуже складні випадки – це от сімейні сварки, сімейні скандали. Буває, часом приїжджаєш. Дуже часто ці сімейні скандали, сварки виникають в молодих сім'ях. Їх ніхто не готує до цього. Вони якось, весь свій досвід, вони беруть з того, як вони жили. Як жили їхні батьки. Все ж таки. Всі от живуть, якісь приміром у них є батьки, там ще хтось, т.д. і т.п. Тобто, якщо вдома батько там якось
сказав, вот буває ситуація, там молчить жінка до праздника 8 марта, да? Тобто жінка, все. І син, відповідно, дивиться на цю ситуацію, так само він ставиться до своєї вже жінки. А жінка, наприклад, вона росла в сім'ї, де там батько там, дивився за матір, вони разом були, робили все. І тут вона попадає в таку ситуацію, звісно, це було для неї шоком. І коли, молоді люди не йдуть, скажімо так, на якийсь компроміс, компроміс да, не можуть знайти собі, у них виникають ці сварки. І саме страшне, це коли от є діти малі, і вони це все бачать. Саме головне – цінити те, що маєте. Цінити те, що маєте, тому що коли втрачаєш, то вже буде пізно. Бо багато хто там, навіть в тих сімейних сварках, вони сваряться, розходяться, потім нібито, блін, я б зробив так, все не було по-другому, але вже пізно. Осадок залишається і, можливо, там нічого вже не зростеться, якщо розійдуться люди. Тому завжди цінуйте, подумайте про те, що зробити, думайте добре, що зробити і як. Сподіваємося, цей спецвипуск «Нічної варти» був корисний для вас. Ми завжди раді вашій підтримці, як моральній, так і фінансовій. І нагадуємо вам, не порушуйте закон.